Вітаю всіх шанувальників нашого телеканалу. Ви дивитесь підсумки тижня. І сьогодні у програмі «7 днів» ми розкажемо, чим жило Закарпаття всі ці дні. Втрачені сертифікати. Закарпаття провалило міжнародний аудит. Рубка під носом у прикордонників. Обшуки та звинувачення стражів кордону. Закони не указ. Самодіяльність великоберезнянських чиновників. Хильнув зайвого. Служитель Феміди попався патрульним на підпитку. Вгору та вниз. Екстремальний відпочинок на Закарпатті. Поділимося з вами також резонансними розслідуваннями в лісовій галузі, недолугими рішеннями депутатів різних рівнів та не надто втішними висновками заступника міністра освіти та науки України стосовно закарпатських випускників. Та про все це по черзі. 15 січня минулого року Мукачівська міськрада прийняла рішення про ліквідацію Мукачівської станції юних техніків, еколого-натуралістичного центру та туристичного краєзнавчого гуртка. З цього ж історичного дня припинив своє існування і дитячий оздоровчий табір «Мрія», про ліквідацію якого ми вже розповідали у попередніх випусках. Пройшло півтори роки, питання ліквідації еколого-натуралістичного центру актуальне як ніколи. До слова, навіть всупереч судовим рішенням, які підтверджують незаконність ліквідації центрів позашкільної освіти в місті, і які міська влада поки не виконує, питання вкотре винесли на сесію міської ради 18 серпня. Проте рішення про ліквідацію центру депутати не підтримали. Більше про це далі. У багатостраждальний Мукачівський екоцентр та позашкільну освіту зламалося чимало списів. Так сталося і на останній сесії міської ради 18 серпня. Депутати не проголосували за реорганізацію позашкільної освіти в місті. Більше того, відмовилися навіть від можливості переголосувати це питання. Нагадаємо, ще у 2015 році було вирішено, так би мовити, оптимізувати Мукачівську позашкільну освіту. Простіше кажучи, об'єднати три центри позашкільної освіти, які багато десятиліть працювали у місті. За Мукачівським екоцентром ліквідовано ще два позашкільні заклади освіти міста Мукачева – станція юних техніків та центр туризму, краєзнавства, екскурсії і спорту учнівської молоді. Сьогодні Мукачівська міська рада вже повторно протягує рішення про злиття створеного центру позашкільної освіти і еколого-натуралістичному центру. Але ми знаємо, що це рішення незаконне, тому що закон про позашкільну освіту, стаття 9, пункт 2, частина 3, забороняє любе злиття закладів позашкільної освіти. І це рішення сьогодні буде незаконним, проти якого ми і протестуємо. Для мене це питання дуже актуальне, тому що мої діти не мають куди піти займатися. В якісь все закрито. Взагалі все в місті закрито. Панове депутати, що ви наробили? Що ви дали дітям? Кальянбари, забігалівки, повні магазини алкоголю, тютюну. Ось що ви дали. Вимагаємо поновити роботу цих закладів. Чому? Тому що дітям нема куди дітися. Захист дітей, захист їх прав, свобод – це на першому місці. Тому вважаю, що Мукачівська рада є порушником закону. В першу чергу до дітей, а другу чергу по невиконанню рішень національних судів. Люди бачать тільки один вихід із цієї ситуації – відновити роботу усіх трьох закладів позашкільної освіти. Кажуть, вони проти рішення мерії щодо так званої ліквідації екоцентру, яка наполягає на складнощах із фінансуванням центру. Тим часом активісти, які проти закриття центру, наголошують, мова, можливо, про великий шматок землі у центрі міста. Справа неодноразово ставала предметом із судових розглядів. Наразі Мукачівська місцева прокуратура захищає права та свободи дітей у Закарпатському окружному адміністративному суді. 16 серпня 2016 року під головуванням судді Закарпатського окружного адміністративного суду розпочалося слухання у позові до виконавчого комітету Мукачівської міської ради та Мукачівського міськрайонного управління юстиції, головного управління юстиції у Закарпатській області. Про скасування реєстраційних дій у зв'язку із тим, що не з'явилася сторона відповідача, суд перенесли на 13 вересня. До слова, раніше Мукачівський міськрайонний суд визнав рішення Мукачівської міської ради про ліквідацію еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Мукачівської міської ради та станції юних техніків незаконним. Львівський апеляційний суд залишив дане рішення у силі. Але рішення суддів не стало на заваді до зникнення навчальних закладів. Тим часом розгляд про реорганізацію Мукачівського центру позашкільної освіти Мукачівської міської ради Закарпатської області шляхом приєднання до нього еколого-натуралістичного центру стало, очевидно, неабияким сигналом для міської влади. Розпочався розгляд питань зі справжніх дебатів. Мало того, що воно є незаконним, суперечить закону України про позашкільну освіту, суперечить Трудовому кодексу, є рішення суду, що це рішення є незаконним.
Більше того, у нас упереджують інтереси територіальної громади на Донеччині, які ми повинні відстоювати. І не треба тут спекулювати. Значить, це є повна брехня, це раз. По-друге, що, пані Катерино, ви мали відновити ці заклади, тому що судові рішення вимагають відновити заклади. Станції юних технік, станції юних туристів. Чому до цього часу ці заклади не відновлені? Мукачівський еколого-натуралістичний центр учнівської молоді, згідно із рішенням міської влади, мав бути ліквідований із 1 червня 2015 року, ніби із благородною метою. З метою оптимізації та удосконалення мережі позашкільних навчальних закладів. Однак за позовом громадських активістів Мукачева, Мукачівський міськрайонний суд визнав це рішення протиправним. Попри судові рішення, як на цьому наголосили активісти позашкільні центри, так і не відновили. Державна політика у сфері позашкільної освіти спрямована на збереження та розвиток мережі державних комунальних позашкільних навчальних закладів. Це справа регулювання чи злиття. У результаті голосування на сесії 18 серпня більшість міських депутатів рішення про ліквідацію еколого-натуралістичного центру не підтримали. Міський голова наполягав на повторному голосуванні, але навіть це рішення депутати не підтримали. За 16 рішення не прийнято. До слова, не проголосували за ліквідацію екоцентру двоє депутатів від єдиного центру, фракція «Батьківщина», КМКС, «Відродження». Питання буде винесено на розгляд депутатів на наступній позачерговій сесії Мукачівської міської ради, яка може відбутись 8 вересня. До слова, цей прецедент, де рішення мерії викликає спротив громади, не перше за останні кілька місяців. Після сесії 23 червня у Мукачеві вирішили знести діючі кіоски. Підприємці не здалися, протестами, зустрічами, розголосом у ЗМІ довели. Їхній бізнес має право на життя і своє законне право на ведення бізнесу вони відстоюватимуть всюди. Тоді ж скандальне рішення про оголошення конкурсу на переоцінку кінотеатру, зміна правил ведення бізнесу, несприяння у роботі місцевим інвесторам, платникам податків, перешкоди у веденні бізнесу – факти, які насправді суперечать деклараціям влади. Питання продажу автостанції нібито за 10 мільйонів – ще одне скандальне рішення, яке наразі розглядається у суді про те, що земельна ділянка передана у приватну власність із порушенням норм закону, а прийняття наведеного вище рішення органу місцевого самоврядування є протиправним. До слова, факт купівлі земельної ділянки офіційно не визнало навіть підприємство «Закарпатавтотранс», якому нібито продали земельну ділянку. Чим закінчаться розгляди рішень Мукачівської міської ради, ми обов'язково прослідкуємо. Перший дзвінок від депутатів для влади принаймні вже пролунав. А далі про подію, яку наші журналісти не могли оминути. Вона десь перегукується із попереднім матеріалом, проте має куди глибше значення та може розгорітися до справжнього скандалу. Тому пропоную вашій увазі наступний сюжет. Якраз коли випуск підсумкової програми «Сім днів» готувався до ефіру, стало відомо про імовірну можливість паралізувати роботу кінотеатру «Перемога». У суботу після обідню пору стало відомо, що Мукачівський водоканал взявся ліквідовувати наслідки нібито витоку води і не будь-де, а саме біля кінотеатру. Тече по каналізації. По яких? Можете показати? Покажи, по каналізації тече вода. Працівники водоканалу кажуть, помимо каналізації йде водопровід і, очевидно, десь і стався витік води. Десь є втечка на рівні. Так. І по каналізації тече вода. Звідки аварійна бригада отримала інформацію про те, що стався витік, який вони негайно приїхали ліквідовувати, пояснили так. А звідки ви знаєте, що вода тече? Ви звідки вас? Так я бачу, як я знаю. Ну як, ви просто прийшли, побачили, відкрили? Так. Звідки у вас інформація, що вода тече? Бо ходять спеціально, бригада, ходять, відкривають всі колодці по вулицям. Ходять по бригада спеціально, щоб ходить, і аварійна служба. Ходять, провіряють і дивляться. У вас є офіційний документ, що ви зараз це відрізаєте? Тобто, сьогодні офіційного документу немає. Я аварійна бригада, офіційний документ буде завтра рано у директора. Кажуть, у них є завдання. Нібито є і заявка, що вода витікає. Офіційних документів вони не мають, звісно, тим більше, що заявка, як стало відомо, поступила анонімно. Ну який може бути у мене офіційний? Ну як? Ви ж тільки що приділили, що є утечка. Ви, значить, вже знаєте, ну, про те, що де є утечка. Я знаю. Ви мені тільки що це сказали. Да. Так, де це є утечка? Оцього от до здання. У цьому зараз... районі. Ага. І зараз як? Буде не буде в кінотеатрі скільки? Не знаю. Оце я не можу повісти. А хто знає? Доки не відновиться водопровод. Майстер водоканалу каже, всьому винно нібито стара мережа, тож вони і відрізали лінію водопостачання, яка відноситься до Перемоги. І керівництво кінотеатру мало би написати заяву про те, що є витік води. Кінотеатр має писати заяву водоканал, щоб ви прийшли відремонтувати. По мені. То вже ремонту не підлягає. Коли можеш писати ту заяву?
Та ж понеділок. До якої години працює це водоканал? Прошу. До якої години працює водоканал? Сьогодні вихідний. Але ці чоловіки – аварійна служба, тож як мінімум до понеділка вони воду відключать. На питання кореспондентів М-студіо, коли все-таки зможуть відремонтувати нібито аварійну ситуацію, відповідь наступна. Мені не дозволить сьогодні купати, а не єдна служба. А то обов'язково треба купати, в будь-якому випадку. До слова, майстри-аварійники, які приїхали на анонімний виклик, самі визнали, що серйозного витоку води немає. Але, мовляв, система водопроводів у місті застаріла, тож може статися будь-що. Нагадаю, нещодавно ми вже розповідали про те, що під час капітальної реконструкції кінотеатру «Перемога» були замінені системи водопостачання та каналізування. Тож ті труби, які нібито мали відрізати майстряжні, як на 70 років. Спроби додзвонитись до керівництва виявилися марними. Зрозуміло, субота, майже вечір, вихідний. Ну і жодних доказів, що катастрофічна ситуація з витоком води ніхто так і не надав, тим не менше трубу перерізали. Я вас питаю, ви будете перекрили? Да. І ви обрізали? Так. Да. Чим? Погасло? Ну жовку? Ну і на кадрах чітко видно, такого витоку, аби була необхідність перерізати труби системи водопостачання, ну аж ніяк нема. Цікаво, чи відреагують наступного разу ВМКП «Мукачі водоканал» так само оперативно, коли стаються витоки і коли містянам доводиться чекати на аварійні бригади. Чи суботній прецедент – це один із методів тиску. Хочемо нагадати, що ТРК М-студіо і надалі буде вести незалежну інформаційну політику, захищати права підприємців, які інвестують у розвиток міста, відстоювати інтереси громади, вказувати молодій європейській команді реформаторів, яка чомусь діє старими методами, на недоліки в роботі. Цікаво, чи не тому кінотеатр «Перемога» потрапив під таке прискіпливе око комунальників. Можливо, що і телекомпанія М-студіо вже незабаром варто буде очікувати так званих сюрпризів від комунальних служб. Ну а ми зі свого боку нагадуємо мукачівцям та всім закарпатцям. Якщо ви маєте про що розповісти про роботу комунальників, у тому числі, дзвоніть нам за телефоном довіри 067-311-72-77, аби надати розголосу тим питанням, які чиновники просто ігнорують. У офісі Державної прикордонної служби в Києві у вівторок вранці тривали обшуки у справі про вирізаний ліс на кордоні Закарпаття. Обшуки вела головна військова прокуратура та поліція особливого призначення КОРД. Підставою стало те, що працівники Чопської прикордонної служби вирубали 30 кілометрів лісу цінних порід на загальну суму 1,5 мільйона доларів і вивезли його в Словаччину. План облаштування кордону вирубку не передбачав. У середині 2015 року представники прикордонної служби Словаччини звернулися до українських колег з проханням погодити обладнання лінії держкордону словацької сторони сейсмічним кабелем і камерами відеоспостереження без вирубування дерев. Українські прикордонники погодилися, але зрізали 7663 дерева цінних порід. Потім цей ліс вивезли за кордон, чим завдали державі збитків на 19 мільйонів гривень. Водночас речник Державної прикордонної служби Олег Слободян заявив, що це популістська акція, бо ДПС співпрацює зі слідством. А у слідчих були перепустки у приміщення, тож їм не треба було вриватися. Слободян додав, що тільки напередодні до прокуратури передали результати службової перевірки з цього питання, бо після додаткового вивчення обставин знайшли окремі епізоди, які можуть містити ознаки кримінального порушення. Зрештою, після обшуків 4 офіцерів Чопського прикордонного загону затримали. Їм оголосили підозру в кримінальному провадженні щодо незаконних вирубок лісу. І продовжуємо тему. У Держприкордонслужбі відзвітували про перевірки у зв'язку з резонансною вирубкою 30-кілометрової смуги лісу. До дисциплінарної відповідальності вже притягнули 19 керівників у Чопському прикордонному загоні та Західному регіональному управлінні. З них 7 осіб звільнено, 2 понижено в посаді, 2 позбавлено військового звання, ще 4 оголошено про неповну службову відповідність. У результаті слідства встановили, що вирубки проводила словацька фірма під прикриттям українців. Про це заявив військовий прокурор Анатолій Матіос у ефірі одного з центральних телеканалів, назвавши суму збитку – 2 мільйони євро. А от і наслідки хижацьких рубок. Лісові господарства Закарпаття досі не отримали продовження FSC-сертифікації, хоч і пройшли аудит та оплатили послугу. До цього часу сертифікували загалом обласне господарство, та представники лісової опікунської ради вирішили, що процедуру проходитимуть окремі лісові господарства на місцях.
Як сприйняли нововведення лісгоспи та деревообробні підприємства, які користуються їхньою сировиною, та які наслідки затримки отримання сертифікатів, знає Ірина Ковальчук. Лісова сертифікація – оцінка відповідності системи ведення лісового господарства, встановленим світовим екологічним, економічним та соціальним вимогам. Абревіатура FSC у перекладі з англійської – Лісова наглядова рада. З 1993 року акредитує сертифікаційні організації. Крім того, є власником торгової марки для маркування лісопродукції у майже 80 країнах світу, серед яких і Україна, де сертифіковано майже 26% від загальної площі лісів, а це понад 2,5 мільйона гектарів. Якщо продукція сертифікована в нашому підприємстві, значить вона ціниться на міжнародному ринку. Це громадська організація, по суті, своїй, яка закликає або вже і змушує вести свідоме господарювання в лісі. Тобто це два пункти – бережіть ліс і бережіть тих людей, які працюють в лісі. І це вже не можна трилювати по потоках, не можна рубати всупереч там технологічним картам. Не можна порушувати законодавство України, воно досить виважено написано. Ну і з другого боку, працівники, які є в лісі, вони повинні бути забезпечені нормальним житлом, нормальними обігрівалками, нормальним знаряддями праці, повністю забезпечити техніку безпеки, охорону здоров'я і так далі. 27 квітня 2016 року термін дії сертифікату обласного управління, виданий 5 років тому, закінчився. Зараз кожне підприємство окремо сертифікує свої ліси. Тобто, якщо у нас є покрита лісом 50 тисяч гектарів, загальна площа 53 тисячі, ми відповідно викликали аудиторів, щоб вони нам сертифікували наше підприємство. І окремо кожне підприємство так проходить у 2016 році сертифікацію лісів. За проведення аудиту та отримання FSC-сертифікату лісгосп заплатив 146 тисяч гривень. Але це плата лише за рік. Наступні платежі складатимуть 110 тисяч гривень щорічно протягом 5 років. Та поки що на руки документу не отримав. Підприємство отримало позитивний висновок аудиторів і рекомендовано на отримання сертифікату, то вже процедурний період отримання він може тримати і півроку, а може і більше. Це би не мало гальмувати співпрацю з тими підприємствами, які хочуть бачити, хочуть купляти сертифіковану деревину. Ну, але, на жаль, сьогодні така ситуація має місце. Коли ми отримаємо сертифікат, я це не можу сказати, тому що чи аудитори зробили вже звіт по нашому підприємству? Затримка у отриманні FSC-сертифікату – справжня проблема і для підприємств-споживачів лісової продукції, особливо, які займаються експортом. Так, Великобичківський лісокомбінат постачає деревину в основному БУК, товариство з обмеженою відповідальністю ВГСМ, яке співпрацює з всесвітньо відомою фірмою «Ікея». 95% продукції, в основному стільці, експортує. На місяць, наприклад, я знаю, що мені потрібно, щоб зробити готову продукцію, і стільці, і щит меблевий. Біля 500-600 кубів в місяць. Це мої потреби вже чергової меблевої заготовки тут. Ікея, їхні вимоги, вони ставлять такі, що без сертифікату FSC вони сказали, ми просто не будемо купляти ваш ліс. Тому це має просто глобальне значення для життя фабрики в цілому. Тому так ми є цілеспрямовані їхні виробники. Тому FSC для нас це важливо. Підприємство також FSC сертифіковано, щоправда, литовською фірмою на 5 років. Щорічний платіж складає 3300 євро. Та затримку або ж неотримання сертифікату лісгоспом-постачальником сировини вважають проблемою. Ми просто зупинимося. Це 500 чоловік піде на вулицю. А враховуючи, що Закарпатська область складається з легкої промисловості, трошки сільського господарства, і мені здається, що основна зайнятість людей – це в деревообробному, не отримання сертифікату, це означає, що зупиняємося ми, зупиняється ЕНО, зупиняються найбільші підприємства області. Чому, коли це стало зрозуміло, що ці підприємства стануть, дуже швидко всі почали отримувати, робити якісь рухи по отриманню сертифікату. Обґрунтовують і економічні наслідки проблеми сертифікації. Це трохи мішає нам у співпраці з ними, тому що пустити на ринок інших або запросити інших покупців букової деревини, це означає, що це підприємство, яке є для нас стратегічним і, в другу чергу, для району стратегічним, тому що тут робочі місця, тут готова продукція. Якщо і ми тут рядом підприємство, яке продаємо сировину, було б неправильно затягнути сюди інших покупців, а їм завозити з інших підприємств або із-за меж області.
Неотримання сертифікатів негативно вплине на імідж нашої країни. Суттєво погіршить стан економіки, у першу чергу в Закарпатській області. Це призведе до масштабної втрати робочих місць на деревообробних підприємствах. У той же час прогнозовані величезні економічні втрати на деревообробних підприємствах, оскільки вони не в змозі виконувати свої зобов'язання за внутрішніми та експортними контрактами, не зможуть отримувати наявний штат працівників та сплачувати податки. Крім того, підприємства лісопереробної галузі – найбільші платники податків, тому для гірських районів Закарпаття мають стратегічне значення, зокрема для наповнення бюджету та забезпечення місцевих робочими місцями. Найбільший платник податків на Рахівський і Тячівський район. Ми щомісячно сплачуємо із зарплати 800 тисяч податку. Ну, це єдиний соціальний внесок і прибутковий податок. Ми сплачуємо податок на прибуток, ну, як який рік виходить, ну, в основному. Десь 4-5 мільйонів щорічно. У такій ситуації навіть не йдеться про розвиток лісової галузі. Неофіційно, звісно, кажуть. Основна причина такого стану справ з сертифікацією – крадіжки лісу скрізь по області. Так, з початку цього року вже зафіксовано 350 випадків незаконної рубки лісу. Загальна сума збитків за підрахунками обласного управління сягає більше 15 мільйонів гривень. З цього приводу порушено 22 кримінальні справи, до суду скерували 18, ще 7 до прокуратури. Резонансу набула справа щодо до вирубки на прикордонних територіях. Ця незаконна рубка була проведена за інженерними спорудами прикордонної служби. За інженерними спорудами. Ми провели службове розстеження. Лісівники, директори, лісничі, відповідних підприємств. Це було на території трьох підприємств, скажімо, Великобрезнянського, Перечинського і Ужгородського вздовж лінії кордону. Надали свої пояснення. Проведені службове розстеження. Всі матеріали передані військовій прокуратурі. У Держприкордонслужбі відзвітували про перевірки у зв'язку з резонансною вирубкою 30-кілометрової смуги лісу. До дисциплінарної відповідальності вже притягнули 19 керівників у Чопському прикордонному загоні та Західному регіональному управлінні. Нагадаємо, вздовж кордону з ЄС незаконно вирубили ліс на мільйон доларів. І контрабандою завезли у Словаччину. Цього тижня у прикордонників у Чопі, Львові та Києві пройшли обшуки, в результаті яких дійшли висновку, що вирубки проводила словацька фірма під прикриттям українців. Про це заявив військовий прокурор Анатолій Матіус у ефірі одного з центральних телеканалів, назвавши суму збитку 2 мільйони євро. Крім того, буквально кілька днів тому прокуратура провела обшук у Берегівському лісгоспі у рамках розслідування кримінального провадження, розпочатого Берегівською місцевою прокуратурою. За фактом зловживання посадовими особами підприємства службовим становищем, що спричинило тяжкі наслідки, незаконно вирубано деревини на загальну суму понад 2 мільйони гривень. І подібні повідомлення у засобах масової інформації з'являються щоденно. Причому географія їх виходить далеко за межі Закарпаття. Очевидно, влада мала б задуматись над тим, до яких наслідків це призведе. Тож і виходить ланцюг. Ліс крадуть, міжнародні структури відмовляються надавати сертифікати, рівень економіки падає, скорочуються робочі місця. Перелік безкінечний. І далі про порушення. Прокуратура провела обшук у Берегівському лісгоспі, аби довести незаконні рубки. В результаті вилучили документи, що необхідні для розслідування у кримінальному провадженні за фактом зловживання посадовими особами Берегівського лісгоспу своїм службовим становищем і незаконної вирубки деревини на загальну суму понад 2 мільйони гривень. Також цього тижня прокуратура Волинської області та місцева Мукачівська відкрили кримінальні справи проти ще одного лісового агропромислового господарства області, яке допустило порушень на 1,5 мільйона гривень. Зараз правоохоронці проводять першочергові слідчі дії, спрямовані на встановлення та притягнення до кримінальної відповідальності усіх причетних до злочинних схем осіб. Цікавим видався екватор тижня. В самий розпал обшуків у прикордонників ті виявляють крилату контрабанду. Мотодельтаплан, який повернувся з угорської сторони вже без цигарок, прикордонники знайшли біля села Перехрестя на Виноградівщині. О 7 годині ранку 17 серпня ось цей мотодельтаплан прикордонники виявили на кукурудзяному полі неподалік села Перехрестя, що на Виноградівщині. Контрабандист устиг розібрати свою крилату машину і заховав у кількох метрах одна від одної фюзеляж та крила у попередньо підготовлених нішах кукурудзяного поля. Вночі було отримано інформацію від оперативних співробітників про можливу організацію протиправної діяльності з застосуванням даного апарату. А саме контрабанда тютюнових виробів до Угорщини. До літального апарату зловмисники приварили спеціальну сітку, встановили важіль, одним натиском якого звільнялися у потрібному місці від контрабандних цигарок. До слова, транспортували мінімум 3 тисячі пачок тютюнових виробів, при реалізації яких збагачувалися приблизно на 3 тисячі доларів. Пілоту вдалося втекти, наразі працюють над встановленням особи правопорушника, аби притягнути його до відповідальності. Літальний апарат поповнить колекцію прикордонників.
Про контрабанду в області стільки говорять, що сюди вирішили направити підкріплення. І не аби з кого. Вже другий тиждень тут працюють співробітники головного управління СБУ. Про це повідомив Геннадій Москаль. З його слів, в область заїхали 5 автомобілів зі співробітниками спецпідрозділу по боротьбі з контрабандою Державної фіскальної служби України. Крім них, прибуло і створена урядом так звана «Чорна сотня» по боротьбі з контрабандою. Минулого тижня керівник НАБУ Артем Ситник заявив, що пріоритетом роботи на Західній Україні буде саме боротьба з незаконним переміщенням заборонених товарів через кордон України. Усе дозволено, виявляється, і суддям. Так, служителі Ефеміди, залишаючи мантію у своєму кабінеті, перетворюються на звичайних гульвіст, а нічим не кращі за типових мажорів. Хильнути зайвого та погасати на елітному авто – це ж справжня релаксація після важкого робочого дня. От тільки нові патрульні таке не залишають поза увагою. Навіть високі звання та посвідчення не рятують. Ви, напевне, здогадалися, що мова йде про суддю Ужгородського міськрайонного суду Михайла Ротмістренка, який в середу за кермом перебував у не зовсім адекватному стані. Експертиза показала перевищення норми алкоголю в 10 разів більше дозволеної. От тільки чи отримає представник Феміди по заслугам, чи все-таки його заслуги переважать над порушенням, питання швидше риторичне. Біля поста ДАІ при в'їзді у місто Мукачево за неувімкнутий поворотник був зупинений автомобіль. При детальному огляді інспектор поліції запідозрила у водія стан алкогольного сп'яніння. І, як виявилось, не дарма. Але найголовніше, що водієм на підпитку виявився суддя Ужгородського міськрайонного суду. Патрульні звернули увагу, що водій порушив правила дорожнього руху. Це і стало причиною зупинки авто. Автомобіль було зупинено, оскільки є законні підстави для його зупинки. Під час розмови з водієм були помітні ознаки алкогольного сп'яніння. Водій мав нечітку мову, був різкий запах алкоголю з порожнини рота. Правоохоронцям водій представився Михайлом Ротмістренком, суддею Ужгородського міськрайонного суду. На місці пройти тест на вміст алкоголю відмовився, але проїхав із патрульними до приймального відділення Мукачівської центральної районної лікарні. Результат експертизи вражає – 2,4 проміле алкоголю. А норма? 0,2. 0,2. 10 разів більше надо. Поліція склала адмінпротокол, який передасть до суду. Покарання передбачене за таке правопорушення наступне. Дане правопорушення є адміністративним. По зміни до закону зараз внесені і відповідальність збільшена. Тобто, якщо буде вина доведена, його посвідчення водія, він буде позбавлений права керування на рік і буде сума штрафу, якщо не помиляюсь, збільше ніж 10 тисяч. Щодо статусу правопорушника, то на офіційному сайті Ужгородського міськрайонного суду прес-служба надала інформацію, що такий суддя є, але правосуддя з 2014 року не здійснює. І взагалі з 1 серпня перебуває у відпустці. Тут є Мукачі, де можна пройти освідчення на стан алкогольного сп'яніння. Поїдемо в ЦРЛ, 5 хвилин зробимо освідчення, вертаємося. В Ужгороді до обласного експерта. Так як я суддя, ви маєте викликати вашого начальника обласного ГАІ і начальника обласного прокуратури. Перебувати у відпустці для посадовців під час здійснення правопорушень вже стало, так би мовити, мейнстрімом. В Україні, напевно, жоден чиновник після подібних інцидентів добровільно не відмовився від займаної посади. Через певний час його або поновлювали, або переводили на іншу. Щодо покарань та штрафів, то, приміром, у Німеччині, якщо у крові водія вміст алкоголю перевищує 1 проміле, він позбудеться не тільки прав на 5 років, а й свободи. Чи буде колись запроваджена подібна відповідальність в Україні? Питання. І до інших там краю. Під час візиту генерального прокурора України Юрія Луценка в Закарпатську область 22 липня голова обласної державної адміністрації пан Москаль розкритикував гальмування процесів, пов'язаних з децентралізацією. На сьогодні склалася ситуація, за якою керівники окремих територіальних підрозділів, міністерства та відомства призначаються, підпорядковуються та координуються центральними органами виконавчої влади. Заявив пан Москаль про корупційні дії, які, з його слів, простежуються в окремих структурах. Одне з питань, яке озвучив губернатор, чому у будівельно-архітектурних структурах вимагають кошти для реєстрації новобудов. Третє, ви правильно підняли питання з будівельно-архітектурним контролем. Ну, де в Закарпатті люди працюють тяжко за кордоном, щоб вести сюди гроші і побудувати будинок. Ми дивимося, статистика, реєстрація почала, введення житла в експлуатацію падати. Чому? Збираю главу адміністрації. $2,5 треба платити для того, щоб підписали введення в експлуатацію. Питаю їх, чому ви у людей збираєте? У нас не зареєструють в Києві, як ми привезли. І замкнутий круг крутиться вокруг Києва.
До слова, прийняття в експлуатацію закінчених будівництвом об'єктів згідно із законом здійснюється шляхом реєстрації органом Державного архітектурно-будівельного контролю на безоплатній основі протягом 10 робочих днів з дня реєстрації заяви. Згідно із законом України про доступ до публічної інформації, наша редакція направила прем'єру Гройсману інформаційні запити, у яких просила повідомити, на якій підставі посадові особи Державної архітектурно-будівельної інспекції та Держгеокадастру на місцях вимагають кошти у заявників. Що прозвучало у заяві голови ОДА? Чи діють перевірки, які заходи здійснюються для припинення зловживань посадовими особами? І, власне, хто відповідатиме за корупційні схеми? Відповідь від урядовців, зокрема від Держархбудінспекції, містить наступне. Цитую: об'єкти в експлуатацію мають вводитися безкоштовно. Щодо децентралізації цих органів, то місцеві органи мають бути готові отримати повноваження. Для повноцінного їх функціонування мають бути передбачені кошти у місцевих бюджетах. Але в більшості цього не зроблено, що, можливо, свідчить і про небажання місцевих органів брати на себе додаткові повноваження. Ситуація дивна, адже губернатор заявляє про зловживання та корупційні дії, про які чиновники відмовчуються. Хто правий, питання відкрите. І ще трохи про корупцію. Правоохоронці продовжують розслідування за фактом привласнення бюджетних коштів службовими особами ТОВ компанія «Укрбудінвест». Зазначу, що під час будівництва містечка для солотвинських переселенців із зони деформації землі з 2012 року загалом було виведено близько 30 мільйонів гривень, які осіли в кишенях чиновників та наближених до проекту осіб. Наразі, як повідомила обласна прокуратура у відповіді на ще один наш запит, правоохоронці розпочали додаткові інженерно-технічні експертизи, аби довести факт розкрадання коштів шляхом завищення вартості матеріалів та обладнання, а також фіктивним виконанням запланованих робіт. Тож, чи притягнуть винних до відповідальності за привласнення, розтрату майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем та за фіктивне підприємництво, питання залишається відкритим. Варто також додати, що Треблянське містечко так і не ввели в експлуатацію, туди не поспішають навіть жителі небезпечної сувної зони, поза як нарікають на відсутність належних умов проживання та інфраструктури. Щоразу правоохоронці кажуть, розслідування триває. 12 серпня голова Великоберезнянської РДА зірвав процедуру проведення конкурсу на посади керівників районного будинку культури та центральної бібліотечної системи. Часу на повторні конкурси нема, поза як до 24 серпня мають бути оголошені переможці відбору. Така процедура передбачена законом, от тільки чим керувався очільник РДА, скасовуючи наказ відділу культури про проведення конкурсу, можна тільки здогадуватися. Моя колега спробувала розібратися в кулуарщині та розповість про всі деталі не надто культурної справи. Відео онлайн-трансляції засідання конкурсної комісії на заміщення вакантних посад керівників районного будинку культури та централізованої бібліотечної системи облетіло всі соцмережі та інтернет-видання. Та тамтешні жителі про подію ні слухом, ні духом. Ні, я такого не знаю. Ні. Не чула? Ні, не бачу. Я не дивився це відео. Районні бібліотека та будинок культури у одній будівлі у центрі селища. У читальному залі один відвідувач, який теж про зміну керівництва не чув. Мені фактично головне, щоб вона працювала стабільно і, як на Великій Березні, щоб вона розвивалася, бо читати треба. Так, і мені незалежно, хто буде керувати відділом культури. Переглянула відео, бачимо, як голова РДА з'явився особисто і заявив, що він скасував наказ відділу культури і засідання комісії не відбудеться. А проти керівництва відділу культури буде проводитися службове розслідування. Суть в тому, що вчора було розпоряджено видане мною про скасування наказів про проведення, конкурсу. На жаль, шановна Федько Рідченко проігнорувала розпорядження і самовільно розпочала проведення той конкурсу на заміщення якоїсь там посади вже за якої. У конкурсі на заміщення вакантних посад очільники бібліотеки та будинку культури брали участь і чинні очільники цих закладів. Тож знають про зірване засідання, адже були присутні на ньому. Я не буду нічого казати. Ліпше я себе здержу, так я собі це, вибачте, вибачте. Директор будинку культури, яка теж брала участь у конкурсі, виявилася більш лояльною до журналістів і розповіла, як усе було. Мені не зрозуміло, чому була блокована робота комісії фактично. Навіть не був розгляд поданих документів. Зразу комісію блокували роботу. Аби пролити світло на ситуацію, чому все ж роботу комісії було заблоковано, поспілкувалися з головою. Не такий намір розклад комісії, як хтось хотів її бачити. Виявляється, це вже друге скасоване засідання. Перше зірвали 10 серпня. Роботу конкурсної комісії заблокували члени Великоберезнянської спілки АТО, пояснивши тим, що вони подавали свої кандидатури, які їх кандидатури не були включені в склад конкурсної комісії.
22 липня ними були подані кандидатури, 25-го ми їм відписали, згідно закону, якої статті, чому їх не було включено в склад конкурсної комісії. Вони мали подати підтверджуючі документи, свій статут або положення, в якому було би прописано, що вони мають якесь відношення до культури, ну, відповідно, функціонального спрямування у сфері культури. Від них документів ніяких не було подано, була зразу вже написана начальника відділу культури скарга. Працівники відділу культури викликали поліцію, дали покази, склали протокол, згідно з яким перенесли засідання конкурсної комісії на 12 серпня. Та історія повторилася, роботу знову блокували. Прийшов великоберезлянський голова адміністрації Симочко Василь Васильович, котрий зазначив, що він своїм розпорядженням наказує за номером 2526 про склад конкурсної комісії, які було йому перед тим подано на його запит, хоча згідно закону він не має права втручатися у склад конкурсної комісії і в роботу конкурсної комісії, про що його було теж повідомлено письмово, що на яку годину, місце проведення, де у нас буде проведено все. І був вказаний пункт статті Закону України про культуру, що органи влади не мають права втручатися в роботу конкурсної комісії. Інтерв'ю пані Галина давала журналістам у понеділок 15 серпня, а у вівторок її вже звільнили з роботи. Мене повідомили, в них там вже на столі валялося розпорядження на моє звільнення. Згідно статей, пунктів, там їх дуже багато, і про закон про державну службу, і про місцеві самоврядування, згідно яких мене було звільнено. І сказали мені, в принципі, так, що або я включаю в комісію учасників АТО «Віру, надію, любов» і роблю так, як їм треба, або мене звільняють. Так як я не слухаю вищестоящі органи, яких я рахую на роботі, які мені платять зарплату. Начальник відділу культури, яка наразі на лікарняному, але брала участь у формуванні гори комісії, до якої не включили членів громадської організації АТО, теж попереджена, що у перший же день буде звільнена з роботи. Я можу лише бачити причину в цьому, що йде або лобіювання чиїх інтересів, чиїхось кандидата або когось актом комісійно складеним головою адміністрації комісією, значить, останній день лікарняного буде моїм звільненням. Що це буде, як це буде, я не готова вам сказати. Я документ не бачила, не читала, нічого не підписувала. Получається, що якесь одноосібне рішення щодо мене, щодо моєї особи. Обурило відео засідання комісії і інші громадські організації. Зокрема, мова йде про організацію закордонного спрямування «Словенська матіця». Організаціям закордонного спрямування, таким як «Словенська матіця», яка по своєму змісту функціонування, вона ж фактично веде роботу із закордон, тобто зміст, назву навіть «Словенська матіця», тобто доцільно їх не застосовувати у прийнятті кадрових рішень, тим більше державної служби, тим більше у сфері культури. Тобто у нас є не Словакія, у нас Україна, ну а інша організація, Русинське відродження, то вже взагалі пахне відвертим сепаратизмом. Однак за законом ні відділ культури, ні голова РДА не уповноважені здійснювати оцінку діяльності офіційно зареєстрованих громадських організацій. При цьому виявляти факти діяльності, що суперечить інтересам безпеки держави, та вживати відповідні заходи реагування за законодавством мають правоохоронні органи, зокрема Служба безпеки України. Згідно з відомостями, у єдиному державному реєстрі на сайті Мін'юсту культурно-освітня організація «Матіця Словенська» в Україні є офіційно зареєстрованою громадською організацією, тому користується всіма правами, передбаченими чинним законодавством України для громадських організацій. До того ж, ця організація має культурно-освітнє спрямування. Також в Україні діє Декларація прав національних меншин, а Конституція України взагалі забороняє обмеження прав людини за ознаками національності. Мене обурив той факт, що голова адміністрації Великобрезнянський пан Симочко Василь Васильович чуть ли не прирівняв Матіцю Словенської Великобрезнянщини до сепаратистів. За весь час існування Матиці Словенської більше 30 дітей з Закарпаття, з Великобрезнянщини отримали освіту в Словаччині, зараз працюють в Україні. Більше 300 дітей оздоровилося на території Словацької Республіки. І прирівнювати їх до сепаратистів, я просто не розумію, з чого взяв голова адміністрації та цей факт.
До слова, тамтешні жителі неодноразово нарікали на поведінку голови РДА, за яким спостерігають завдяки онлайн-трансляції. Та на камеру говорити про це бояться. Тож всі ниточки ведуть до однієї дієвої особи – Василя Симочку, який і розставить всі крапки над «і» у цій історії. Кілька разів намагалися поспілкуватися з головою райдержадміністрації, та, на жаль, ні до обіду, ні після в кабінеті його не застали. Кажуть, пішов по справам. Кілька днів намагалися зв'язатися телефоном та у відповідь гудки. Згодом кілька смс-ок, зміст яких ви бачите на екрані. Подзвоню потім та вибачте багато роботи. Спробували зателефонувати з іншого номера. Очільник РДА трубку таки взяв. Та після того, як почув, що це М-студіо, повів себе дивним чином. Добрий день. Добрий день. Це Ірина Ковальчук, М-студіо. Алло. Алло, хотіла би отримати ваш коментар. Алло, алло. Говоріть. Кажу, добрий день. Алло. Чуєте говоріть, мене? Будь ласка. Да, це Ірина Ковальчук, М-студіо. Говоріть, алло. Але ну не треба так розвір, не забирайте. Ми говоріть. Якщо дзвониться, то говоріть, будь ласка. На всяк випадок перевірили. Телефон працює справно. Отож, отримати пояснення голови РДА протягом тижня так і не вдалося. Тому чи продовжить роботу конкурсна комісія та коли, наразі невідомо. Незрозуміло також, хто очолить заклади культури. Аналізуючи всі комісії, як проходять у сусідніх областях, районах, ніде такої неординарної ситуації не бачила, не було. І зараз ми тупіку, бо так получається, що ми не виконуємо цей закон. І зараз шукаємо вихід, як нам далі бути і як нам з цього виходити, тому що до 24 серпня ми повинні вже з новими керівниками заключити контракт. Як нам це вдасться, як ми це зробимо? Я поки що не знаю. Переглянути відео та сформувати свою думку може будь-хто. Та перевірка законності дій конкурсної комісії та голови Великоберезнянської РДА – справа Феміди. А відвідувачам закладів культури, у принципі, все одно, хто директор, аби рівень надання послуг був відповідним. На Хущині ніяк не можуть вирішити освітні проблеми. Вкотре розгорілися дискусії з цього приводу на пленарному засіданні 6-ї сесії районної ради. Найбільше сперечалися через створення Горінчівського освітнього округу та розподілу освітньої субвенції, спрямованої на закупівлю шкільних автобусів. Також депутати порушили й бюджетні питання. Більше про це та й не тільки далі у сюжеті. На початку засідання обранці розглянули ряд депутатських запитів та звернень. Насамперед, про ремонт покрівлі Сокирницької школи, врегулювання руху маршрутних автобусів у Заломі, куди перевізники відмовляються їхати, завершення будівництва довгобуду Ізянського ДНЗ, аварійні електроопори у Монастирці, погані дороги та інші. Жоден запит чи звернення не залишилися поза увагою. Далі перейшли до порядку денного. Найперше, затвердили звіт про виконання бюджету за перше півріччя 2016 року. За перше півріччя 2016 року надійшло податки від зборів в сумі 13,994,600 гривень, або 156% виплати. У порівнянні з аналогічним періодом минулого року надходження зросли на 65,9%, або на 5,559,600. До спеціального фонду бюджету за перше півріччя 2016 року надійшло податки від суми 1,635,600 гривень. Далі «Слуги народу» взяли до відома інформацію про створення Горінчівського освітнього округу. А передувала цьому довготривала дискусія у сесійній залі. Першочергово депутатів цікавило і збільшення навантаження педпрацівників, і забезпечення їх відповідною заробітною платою і тому подібне. При створенні освітнього округу, коли він буде зафіксований і буде юридично, він буде, до речі, мати свій рахунок, свою бухгалтерію передбачено, тобто він буде фінансово самостійним. Тому ці години будуть у межах того обслугу варіювати. Наприклад, хороший талановитий вчителів у нас є в Березові по викладанню предмету захисту вітчизни. То можливо з нижнього Бистрого, можливо, будуть там викладатися, будуть класи, факультативи не в Горінчині, а в сусідніх селах. Можливо. Цей процес, який ви нам пропонуєте, дає покращення навчання у школах або наоборот. Якщо ми будемо перевозити дітей із міста в місто, я думаю, що це не дає позитивного результату. І друге питання, який економічний варіант, якщо ми створюємо додаткові бухгалтерії, додаткового кадру, я рахую, що це не є економічно обґрунтовано і не є ніякої підстави для того, що ми створювали ці всі об'єкти. Ви сьогодні заслуховуєте моє повідомлення, ви приймаєте ще рішення, бути округом чи не бути. Звичайно, ваше рішення, я би очікував, що ви підтримаєте, щоб ми попрацювали над цією темою.
Тому економічний ефект буде. Горінчевський освітній округ передбачає створення опорної школи у Горінчеві, приєднання до неї міжшкільного навчально-виробничого комбінату, дошкільних закладів, шкіл сіл Горінчева, Березова, Нижнього Бистрого, Монастирця, Липчі, Липецької Поляни, Липовця та їх окремих присілків. Думки народних обранців щодо створення такого округу в освіті розділяються. Я критично ставлюся до створення освітніх округів, бо це іде це про штучне створення освітніх округів, про штучне об'єднання чогось і про влаштування певних умов, кращих умов для учнів якої школи за рахунок інших учнів, котрі, на жаль, батьки проживають в інших селах, поруч, десь в маленьких селах чи так далі. По-друге, я вважаю, що ми взагалі не повинні розглядати таке питання на сесії районної ради, поки в нас немає рішень сільських рад. Бо без рішень сільських рад, що вони готові там скоротити, зробити з школи першого-третього ступеня, зробити тільки школу, збирати третій ступінь, збирати 10-11 клас. Якщо вони готові будуть до цього, це будуть їхні рішення і не нам вирішувати на районній раді, чи це потрібно, чи не потрібно. Депутати за покращення рівня освіти у сільських навчальних закладах, але, як кажуть, не одних за рахунок інших. Цікаво було сьогодні слухати чиновника відділу освіти, котрий лицемірно говорив про те, що призначати вчителів потрібно на конкурсній основі, призначати керівників потрібно на конкурсній основі. Це тільки розмови. Насправді ж він робить зовсім інше. Ми маємо приклади призначення керівника Олександрівської загальноосвітньої школи без погодження з громадою, без погодження з сільським головою, всупереч постанові Кабміну щодо процедури призначення керівників, тобто всупереч закону. Ми маємо такий факт у Велятинській школі. Чи створять у Хустському районі Горінчевський освітній округ, поки невідомо. Інформацію ж про нього депутатський корпус ради вже отримав. По-справжньому гарячим стало питання про освітню субвенцію, спрямовану на закупівлю шкільних автобусів. Освоїти ці кошти можна тільки за умови співфінансування у розмірі 30%. Проте голова Хустської районної ради Олександр Пацкан вніс пропозицію виключити це з проекту рішення і зміни до бюджету прийняти у дещо новій редакції. Адже, на його думку, наразі є більш нагальні проблеми. Планую вилучити суму 1 300 000 для співфінансування придбання шкільних автобусів в розмірі 30%. Залишок нерозподілених коштів надпланових справ відправити на програму фінансування робіт, пов'язаних з будівництвом, реконструкцією, ремонтом та отриманням автомобільних доріг місцевого значення вулиць доріг комунальної власності Хустського району на 2016 рік. Олександр Пацкан пояснив, спершу необхідно відремонтувати дороги, адже шкільним автобусам наразі нема по чому їздити. А вже потім витрачати бюджетні кошти району на придбання автотранспорту, якого, до речі, району потрібно не два, бо тільки про закупівлю двох йде мова, а не один десяток, аби підвозити усіх школярів з віддалених куточків краю. Відтак, зрештою, обранці у своїй більшості розділили думку голови ради. Депутати не набрали більшості в тому, щоб ніби заморозити ці кошти 2400 мільйони, котрі передбачені освітньою спецсубвенцією, але депутати проголосували проти виділення коштів на співфінансування. Отже, не забуваємо, це кошти не обласної субвенції, це кошти не ще якісь, це кошти, котрі надпланові доходи, це кошти, котрі заробило підприємці чи просто працівники в кожному селі, в маленькому, в великому більше коштів, в маленькому менше, і без врахування пропозицій сільських рад, сільських голів, ну це досить було неправильно розподіляти або виділяти таку велику суму, як 1 300 000 на співфінансування. Кошти можна спрямувати і на ліквідацію наслідків стихійного лиха у районі, переконані більшість депутатів, і ще туди, де це більш необхідно і відтерміновувати нема. Куди? В першу чергу дійсно шкода, що зараз, коли ми святкуємо 25-ту річницю незалежності, ми маємо такі питання, коли недофінансовується освіта, недофінансовується медицина, культура, коли дійсно є такі для депутатів такі ситуації, коли вони мають вибрати між двома питаннями, які краще проголосувати, де краще профінансувати. А насправді треба фінансувати все. Транспортні засоби потребують всі школи, де організовано підвезення учнів. Тому що і ті, які є, вони вже і устарівшими, вони виходять з ладу, вони ремонтуються і зачасту ремонтуються за рахунок коштів директора або за рахунок коштів водіїв, які там працюють. І дійсно недофінансовуються ці питання. І воно відкрите. Але коли є питання, такі важливі тепер питання після градобою, коли не проведено капітальні ремонти
покрівель у школах, воно дійсно важливіше. І шкода, що ми повинні вибирати, депутати повинні вибирати між цими двома важливими питаннями. Під час сесії йшла мова про добровільне об'єднання громад, що вкотре підтвердило факт гальмування у районі цього процесу. У сесійній залі лунали звинувачення на адресу голови Хустської РДА Назарія Павлія, який упереджено ставиться до тих громад і сільських голів, котрі хочуть об'єднуватися. Відтак ігнорує їх та їхні проблеми. Мені ще в голову не вкладається, що я маю просити на заробітну плату. 25 років за час незалежності сільська рада була дотаційна на 92%. Якщо я попрацював на надплановими, в мене немає ніякого стимула. Який? Що я можу заохотити яких, як своїх працівників, які попрацювали? Бізнес настроїв проти себе, тому що я в податкову здаю, щоб вони нормально платили за землю, за нерухоме майно і за все. Я не розумію, на що мені туди працювати. Негатив від району, негатив на місці. За словами людей, очільник Хустщини хоче просто їх провчити за те, що вони схвалюють адміністративну реформу в Україні. Що цікаво, Назарій Павлій не спростував звинувачення, а просто посилався на зайнятість. Значить, Копашнівський голова села казав правду, що своїми візитами вибив для людей зарплату. Питання щодо співфінансування на заробітну плату апарату сільської ради, воно було в першому варіанті пропозиції, потім воно якось дивно зникло з того, а зі слів сільського голови Юрія Михайловича, до нього зараз досить таке негативне ставлення від працівників апаратів різних відділів держадміністрації із такими натяками, що ти знаєш за що, так? Бо насправді Копашнівська сільська рада прийняла рішення щодо майбутнього об'єднання із Нижньоселищенською сільською радою. І це таке от ніби от це ставлення, це показове ставлення, як адміністрація ставиться до тих, хто хоче реформ, хто хоче рухатися вперед, хто хоче бачити перспективне майбутнє у себе в селі. 19 серпня в Ужгороді відбулася установча партконференція Закарпатської обласної організації громадсько-політичного руху Валентина Наливайченка «Справедливість». Делегати з'їхалися з усіх районів краю, вони сформують кістяк політичної партії. Очолив команду Наливайченка на Закарпатті колишній голова обласної ради Володимир Чубірко. Наша мета – навести порядок. Перше – навести порядок. Друге – поки ми є в опозиції, заставити владу працювати на державу, на громаду. Те, що вона сьогодні взагалі не робить, вирішуючи лише свої якісь кон'юнктурні питання. Що почнемо? Ну, не може в аграрній державі коштувати гречка 40 гривень. Ну, не може, навірно, так? Будемо починати з усього того, що не допрацьовує сьогодні влада і не виконуючи свої прямі функції, які на неї поклав народ. Ми опозиційна партія, ми себе так асоціюємо, тому що бачимо, що довіра людей, які були на Майдані, довіра тих хлопців, які сьогодні сидять в окопі, влада не виправдовує і нічого не робить для того, щоб закінчилась війна, щоб стабілізувалося життя, щоб розвивалася держава, промисловість. НАБУ бореться з прокуратурою і навпаки. Це головне завдання нашій державі. Ми створили нову поліцію, яка не є функціональною. Все, що робиться, це схоже на якийсь дурний сон, в якому ми не можемо ніяк проснутися. Є група людей, яка готова, маючи досвід, політичний досвід, взяти на себе відповідальність і боротися за те, щоб в державі був порядок. Розповів пан Володимир і про теперішній політикум та ситуацію, що склалася в області. В цьому році я ще не йшов на вибори до обласної ради. Чому? Тому що я не бачу, з якою політичною партією йти. Я йшов самовисуванням, боровся з грошима олігархів наших. Гроші, на жаль, перемогли, але це не причина опускати сьогодні руки, як кажуть. А чому вибрали саме цю партію, я обрав, а не там блок Юлії Тимошенко, не справедливі, не солідарність Петра Порошенка або не Ляшка, ну може смішно, але теж хтось обирає. Тому що я не бачу у них можливості будувати державу, можливості будувати майбутнє українців, можливості сьогодні навести порядок. Вони всі мають владу, вони всі сьогодні прямо впливають на владу і нічого не роблять. Не для України, не для українців, не для того, щоб закінчилась війна, не для того, щоб Україна розвивалася, маючи підтримку Європейського Союзу, підтримку Америки і цивілізованих країн світу. Тому вони сидять, заробляють гроші, їм байдуже, що відбувається в нашій державі. Україна – одна із 5 країн-учасниць Карпатського єврорегіону. На базі цієї асоціації впродовж 2 років тривала робота над документом, який має стати путівником для громадських організацій та органів влади самоврядування. Під час роботи над документом «Стратегія Карпатського єврорегіону-2020» експерти обрали 6 пріоритетів.
Розробка і стратегії Дунайської стратегії, і наших стратегій розвитку прикордонних регіонів, як програм вже технічної допомоги. І тому можемо сказати, і це було оцінено на рівні міжнародних експертів, що ця стратегія, вона збалансована по відношенню до транснаціональних програм, що дуже важливо. Тобто вона повністю відповідає на сьогоднішній день тим вимогам, які ставиться перед стратегічними документами. Серед іншого, цей документ був представлений у Верховній Раді України, а також отримав ряд відзнак. Як підкреслює Наталія Носа, стратегія передбачає пріоритети, направлені на допомогу євроінтеграції України. Наші партнери – Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, наші всі регіони, члени Карпатського єврорегіону, вони всі спрямовані на євроінтеграційні процеси, на здійснення тих планів, які сьогодні ставить перед нами держава. Саме на євро, на невеликих і більших єврорегіонах змінювалися ті параметри життя людей, і вони ставали рівнішими і вирівнювалися ці параметри життя людей. Таким чином напруженість на кордонах спадала. Результати роботи проекту стратегії Карпатського єврорегіону – це друковані та електронні версії документу. Представлені вони на українській, угорській, румунській, словацькій та англійській мовах. Питання об'єднання в єдину Перечинську міську громаду обговорили представники Зарічева, Сімера, Сімерок, Дубриничів та, власне, міста Перечин. Начебто всі погоджуються, питання підтримали і сесію Перечинської міської ради. Наразі жителі району чекають громадські обговорення. А журналісти М-студіо вирішили теж поцікавити, що думають майбутні жителі новоствореної громади – об'єднуватися чи ні. Відповідь почуєте далі. Об'єднуватися чи ні? На сесії Перечинської міської ради розглянули питання створення єдиної Перечинської громади. Одне з рішень об'єднання було таке, що більшістю голосів депутатів було прийнято за об'єднання на територіальну громаду. Значить, то мало би бути село Сімер, село Ворочево, село Сімерки. Згідно із задумом, в одну громаду повинні будуть об'єднатися місто Перечин та ще 5 прилеглих сіл, одне з яких – сусідній Сімер. Депутати їздили в Чачівську громаду, наші 5 чоловік. Ми подивилися, вони нам розказали, показали, що при об'єднанні їхньої громади у них стало жити краще. Вони одержують від держави більше асигнування, більше коштів, що можуть зробити більше по соціальному розвитку села, сугубо по ремонту доріг, по ремонту шкіл, дитсадків. Депутати вирішили, що будемо розглядати це питання про об'єднання нашого села із Перечинською міською радою. Що пані Марія, секретар сільської ради, каже, бюджет села самодостатній. Тут на території функціонує і заправка, 3 заводи по виготовленню вугілля, лісове господарство. Проте переконана, разом буде краще. У нас поки що ми перевиконуємо бюджет. Ну, але якщо держава тепер має кошти на ці об'єднані громади, і багато коштів, кажуть, що хто добровільно об'єднається та одержать великі асигнування, то я думаю, що не програємо. Попередньо у Перечинську громаду планували об'єднати 6 сіл, однак остання Дубриничська сільська рада відмовилась. У них у планах створити окрему громаду. Ми самодостатні. Ми знаємо заробляємо гроші і знаємо, як їх використовувати. До нас хочуть приєднатися також село Новоселиця, до нас ще є село тут Пасілки, до нашої сільської ради входить. У нас, бачите, і путі асфальтуються, щось робиться для села. Ми беремо активну участь, також маємо співпрацю із Словацькою Республікою, маємо договір укладений про співпрацю. Якщо говорити про об'єднання, то в загальному представники сільських рад вітають таку ініціативу. Одна із причин – це виділення чималої суми від держави на розвиток громади. Особливо за це ті села, що мають дуже низький бюджет. І, на жаль, коштів на утримання інфраструктури завжди не вистачає. Однак бажання сільських рад, як і проголосоване рішення на сесії, нічого не означає без підтримки жителів громади. І серед перечинців думки аж занадто різняться. Та може би ліпше було, хто знає. Кибися соєдинили, далеко би була, хто знає. Ці ліпше, ці хуже. Ні, то сільрада є сільрада. Те, що ці зробив, не треба ніякого об'єднувати, те, що
Чи сусіда, да, що ти не покосив коло тебе, чи що там побіг чоловік та повів му та прийшов та се розобрав, а там до кого будеш іти? Не є, ні, то дурниця. Тим часом, поки пані Наталія із Сімера категорично проти, пан Ярослав із Зарічева каже, надія таки плекає. При нашій власті, при нашій державі кращого не буде нічого. Надіюся на краще, на краще. Я вже надіюся 25 років на краще, його щось не видно ніде. Ну я за те, щоб краще було, щоб село заробляє гроші, гроші уходять, чи район заробляє, гроші уходять. Тож повинно оставатися щось на містах. Подивіться, які дороги по селі, по цьому. Підіть на центральне, там село центральне, ту лише вулиця. Там дороги немає ніякої. Центральне ще якась є по боках. Жителям хочеться вірити в краще, проте низький рівень життя, економічна криза, зріст плати по рахунках вже піддає сумніву всі починання. На жаль, життя змусило не вірити чиновникам, а відтак і у реформи. Кажуть, хочуть кращого життя, а тоді будуть думати про об'єднання. Зарплата на місці, пенсія на місці, і то влада думає, що людина може за 1200 гривень. Мені мало на лікарство, то вже чоловік має і роки, і на лікарство треба, то мало навіть на хліб. За газ треба платити, за світло треба платити, все, ком послує, то я не знаю, не помінялося нічого. У кращу сторону нічого. Мирослава Гуранич, колишній міський голова Перечина, свого часу теж мала намір створити громаду. Ми тоді проробили дуже велику роботу. Ми ходили, робили громадські слухання, було прийнято розпорядження, було прийнято рішення сесії. Крім того, ми ходили у громади, які межують із нашим населеним пунктом, і переконували жителів їх, що необхідно об'єднуватися. Ми тоді зробили економічне обґрунтування, що є дуже багато плюсів щодо об'єднання громад, в той же час не виключені і є мінуси. Плюси в тому, що буде більше надходження, але відповідно будуть і більше видатки. Треба буде утримувати, там же буде йти і первинна ланка медицини, і дитячі садочки. Бюджет об'єднаних громад переводяться на прямі міжбюджетні відносини із державним бюджетом. У 2016 році із державного бюджету об'єднаним територіальним громадам на розвиток інфраструктури передбачено спеціальну субвенцію у розмірі 1 мільярд гривень. Об'єднаним громадам передають функції Державної архітектурно-будівельної інспекції. Громада розпоряджатиметься землями у нових межах. Проте процес іде дуже повільно та незрозуміло, вважає пані Мирослава. Проблемою залишається неузгодженість та необізнаність. Не розуміють суті і самі жителі району. Для того, щоб прийняти правильне рішення, на мою думку, потрібно сідати, обговорювати і вже, враховуючи економічне підґрунтя, визначати, ще потрібне об'єднання громади, потрібно йти до людей знову роз'яснювати, питати їхню думку, як вони вважають, чи потрібно нашому місту Перечин об'єднання, чи воно не потрібне, і переконувати їх, які буде мати плюси місто Перечин, і в той же час, які буде мати мінуси. Рік минув, а неготовність галузевих міністерств із поточними темпами децентралізації та їх реагування на виклики, які постають перед новоствореними громадами, є актуальними. На жаль, ті, хто сьогодні хоче об'єднатися, досі не знають, що буде із медичним обслуговуванням, освітою, соціальною допомогою, бо не отримують від міністерств чіткого бачення. У Перечині питання наразі вивчається. Жителі в району ще чекають громадські слухання, обговорені питання із важенням всіх за і проти, і, можливо, після в області з'явиться ще одна об'єднана громада. Закарпатські випускники в лідерах тих, хто найгірше написали ЗНО. Такі невтішні висновки озвучив заступник міністра науки та освіти України Володимир Ковтунець, який був на Закарпатті з робочим візитом. Урядовець каже, є суттєва потреба у покращенні рівня середньої освіти. Для цього в Україні працює проєкт, мета якого – відкритті опорних шкіл. Та попри те, що кожного року кошти для реалізації виділяють, в області ініціативу досі не проявили. На превеликий жаль, в Закарпатті таких прикладів немає. Це та проблема, яка дозволяє підняти якість освіти в сільських школах. Маленька громада не може утримати якісну школу. В Закарпатті проблема не вирішується. У моїх статистичних даних тут стоїть нуль. Жодної опорної школи поки що не створено. Хоча уряд виділяє порядка 200 мільйонів гривень на цей рік, і така ж сума планується на наступний. Говорив міністр і про реалізацію реформи вищих навчальних закладів. Зокрема, каже, що наразі є потреба в автономії вишів. Розказав їй про фінансування вишів, зокрема, у держбюджеті. На 2017 рік на студентські стипендії передбачено втричі менше коштів, ніж потрібно. Незавершені реформи в освіті є не тільки в Україні, а й в сусідній Угорщині. Про це на зустрічі зазначив присутній уповноважений угорського уряду Іштван Грежа. Посадовець розповів, наразі працює з Ужною щодо обміну досвідом та розробляють кілька освітніх проєктів.
Досвідом ми в першу чергу ділимося у галузі електронної системи вступу оцінювання. Що стосується нашої економічної співпраці, то наразі ми б хотіли, аби система стипендій працювала у двохсторонньому напрямку, щоб не тільки студенти з України прибували навчатися в Угорщину, а й навпаки. У свою чергу ректор УЖНУ Володимир Смоланка спростував інформацію, яка з'явилася в деяких ЗМІ, про те, буцімто цьогоріч ви ж провели вступну кампанію. За бюджетом ми маємо разом на денну і заочну форму 2057 студентів, які вступили. За контрактом 1792. В минулому році бюджет 1990, контракт 1953, разом 3943. А тепер порахуйте, чи це менше на 1000, чи це більше на 300, ніж 300-350 ніж в минулому році. Підготовка до школи не тільки виснажлива, але й витратна справа. Обрати якісні зошити, ручки та інше шкільне приладдя не так і просто. Також важливо, щоб ціна відповідала якості. Як витратити небагато грошей та зібрати своє чадо до школи, дізнавайтесь з наступного сюжету. Перед початком нового навчального року потрібно викласти чималу суму, аби зібрати свою дитину до школи. Шаленим попитом наприкінці серпня користується шкільне приладдя. Але з чого почати? Починати треба з рюкзака. Як його обрати правильно? Рюкзак має бути легким, має підходити за розміром для дитини та має мати ортопедичну спинку. Раніше батьки не звертали уваги, ортопедична спинка у рюкзака або ні, але це було неправильно. Тому що правильний вибір рюкзака – це не лише комфорт для вашої дитини, але і запобігає виникнення у дитини сколіозу. Рюкзак чи не найголовніша річ для школи, тож і обирати його потрібно з особливою прискіпливістю. Матеріал, з якого виготовлений ранець, повинен бути міцним, стійким перед вологою та забрудненнями. Також важлива деталь – спинка шкільної сумки. Вони є жорсткі, м'які, ортопедичні та навіть дихаючі. Також не варто забувати про вік дитини. Якщо ваше чадо йде у перший клас, то обирати потрібно невелику і неважку сумку. По мірі зростання дитини має збільшуватись і розмір рюкзака. Щодо дизайну, то тут очі розбігаються. Різні для хлопчиків і дівчат, з улюбленими героями та навіть рюкзаки з мозаїкою, малюнок на яких дитина може створити самостійно. Проте і ціни на цей важливий товар коливаються залежно від якості та функціональності. Найдешевший коштуватиме до 300 гривень, середній – близько 500, а найдорожчі обійдуться у 1000 і більше. Не варто забувати і про наповнення шкільного ранця. Є пам'ятка для батьків. За допомогою них вони можуть легко зорієнтуватися та підібрати все, що їм необхідно. Також не потрібно забувати, що шкільні товари мають мати не лише яскраву упаковку, а мають бути дуже безпечними для дитини насамперед. Ручки, олівці, пенал та інше шкільне приладдя вибирати теж потрібно уважно. При виборі зошита потрібно звернути увагу на колір аркушів. Вони не повинні бути занадто білими або дуже жовтими, тому що дитячий зір найкраще сприймає пастельні кольори. Товщина аркушів повинна бути комфортною для учня. Листки не повинні розриватись під натиском ручки. Ну і найголовніше – скоби, якими скріплений зошит, повинні бути щільно затиснуті, аби ваша дитина не травмувалась на уроці. З додаткових переваг у зошитах – таблиця множення або алфавіт на звороті, математичні формули та визначення на обгортці. Психологи радять вибирати канцтовари для дітей самостійно, не беречи своїх чад до магазинів, тому що діти здатні відволікатись на яскраву обгортку і зовсім не замислюються над якістю та безпекою товару. Варто також пам'ятати, що одним рюкзаком та зошитами підготовка до школи не обмежиться. Пенал, лінійка, гумка, транспортир з циркулем, обкладинки для зошитів, атласи, фарби і, звичайно, щоденник. Це ще далеко не повний перелік усього, що потрібно учневі. Щоб зібрати весь набір, потрібно витратити кругленьку суму. Саме дешевше бюджетно можна зібрати дитину в школу для першачка, не враховуючи шкільну форму. Цей рюкзак у нас виходить в районі 250-300 гривень і на 300 гривень, 400 можна взяти усі необхідні канцтовари, які потрібні дитині для першого класу. До речі, потім, коли дитина вже піде в школу, то там класний керівник говорить батькам, що краще докупити вже. І вже батьки після 1 вересня бачать, що їм необхідно взяти. Але необхідно
необхідний комплект до рюкзачка, можна вкластися в 500 гривень. Середній клас, середній рівень, щоб зібрати дитину в школу, я думаю, що в 1000 гривень вкластися дуже можна легко, і плюс дівчата підбирають. Підбирають якісний рюкзак. Якісний рюкзак можна взяти каркасний, ортопедичною спинкою за 500 гривень, і до нього добрати вже канцтовари, необхідні для наповнення. І більш високий рівень – це до 2000. Це не враховуючи шкільної форми. Батьки майбутніх школярів кажуть, зібрати дитину до школи дорого, але що зробиш? Думаю, біля 2000, це вже навіть складно. Більше. То вже з уттям, з книжками, з формочкою і з тим усім. А потім то ще початок, потім буде видно, то ще не кінець. Я вже не кажу за остальні штуки, штори. І все остальне. Загалом витрати на перший час у школі обійдуться найдешевше у 1000 гривень. Тому експерти радять їх розділити і купувати не все одразу, а спочатку найголовніше, а вже у процесі навчання докуповувати все необхідне. Так і ваша дитина буде задоволена, і сімейний бюджет не постраждає. І на завершення випуску поговоримо про активний відпочинок. Він на ринку туристичних послуг користується неабияким попитом. У Закарпатті популярні термальні води і гірськолижні курорти, але останнім часом зростає зацікавленість і екстремальним дозвіллям, зокрема альпінізмом. На Тячівщині, наприклад, існує навіть своя тренувальна база. Там були наші журналісти, тому слово Яні Шершун. На початку цього року громадська організація «Немежа» виграла грант на облаштування скельного району в урочищі Занівка, що на Тячівщині. Проект «Вертикальний світ Занівки для молоді» мав на меті залучити молодь до активного дозвілля та популяризувати відпочинок у цьому районі, де є що показати. Але регіон чомусь в туристичному плані відстає від тієї ж Міжгірщини чи Рахівщини. Загальна сума проєкту – 104 тисячі гривень. Це на облаштування 5 скельних маршрутів саме на цьому масиві, розчищення цієї площадки, яке вже зроблено, і для маркування пішохідних і велосипедних туристичних маршрутів. Загалом 16,5 кілометрів було промарковано, вже промарковано на даний час. Цієї неділі вже промаркували 3 маршрути. Разом з волонтерами, які приїздять не лише із Закарпаття, а й з усієї України, вже розчистили скельний масив. Територію на верхівці скелі звільнили від кущів та гілля, а на самій спусковій вертикалі вже встановлені спеціальні гаки для страховки. Приємним для активістів став той факт, що місцева влада Дулова та Чумалєва, між якими і знаходиться урочище Занівка, не заважала, а навпаки підтримала облаштування як скельного району, так і туристичних маршрутів. Попросили дозвіл на облаштування скельних маршрутів. Нам взагалі без проблем дозволили, навіть якби не заперечували, не підтримували, як могли, там інформаційно. Насамперед, за словами пана Віталія, бажали зацікавити місцеву молодь і показати, що на Закарпатті можна відпочивати не гірше, як за кордоном, а подеколи й краще. На даний момент, на жаль, місцеві не проявили ці зацікавленості, місцева молодь має на увазі. Це може бути обумовлено тим, що в літній період багато закарпатців виїжджає. Щодо самого дозвілля, то способи його проведення найрізноманітніші. Це і пішохідні походи по гірських вершинах, і відвідування загадкових печер, ну і найголовніше – спуски скель, для яких, крім спорядження, необхідно виключно бажання. Спеціальної підготовки спуск не вимагає. Головне – зверху налаштуватися і подолати страх висоти. Таким був тиждень. Дякую, що провели цей час разом з нами. У студії працював Юрій Павлишинець. Бажаю вам тільки приємних новин і бувайте здорові!